Урочиста частина заходу розпочалась із нагородження військовослужбовця на плацу Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Змагання розподілено на декілька складових, розповідає президент Федерації універсального бою України Микола Подоляк. Сюди входить полоса препятствия, це 100-метровка, перешкоди, плюс в бойових условиях бросок гранат, стрільба, ніж. В універсальному бою ми стріляємо із пістолета, і з вінтовки. А заключник – це той спортсмен, який пробіжав полосу препятствия і виходить, бореться і б'ється. Микола Подоляк каже, змагання відбуваються на високому рівні. Прелість універсального бою, що можуть, наприклад, весової категорії 75 кілограм, там 60, участвують в масів спорту по боксу, масів спорту по дзюдо, масів спорту по самбо, по вільній боротьбі. І виходить, що наш спортсмен, коли стає чемпіоном по універсальному бою, він побіждає 5 масів спорту. У змаганнях кожен повинен не тільки перемогти у поєдинку, але й успішно пройти естафету, розповідає головний секретар змагань Ігор Зв'ягінцев. Змагання вони відбуваються за олімпійською системою, тобто після першої поразки учасник вибуває. Тобто перший учасник прийшов раніше, а той відстав від нього на 50% якби першого учасника часу, то він автоматично вже програв. Перша перемога чемпіонату здобуває Андрій Матвеєв. Хлопець каже, усі вміння і навички, які він показує на змаганнях, доводиться використовувати під час несення військової служби. Затримували, як іде вулиця, два села спаровані. Там іде кордон у нас. Там часто приходять, обходять пункт пропуску, щоб перейти і сісти на автобус, доїхати до Одеси, до Котовська. Ми там затримуємо почти кожну неділю. Змагатимуться прикордонники до 6 липня. Тоді ще відбудеться фінал і нагородження переможців. Андрій Гуменний, Юрій Чорний.